Перетворювати лід на музику навчилися італійські маестро. У селищі Вермільо, просто всередині альпійського льодовика, вирізбили концертну залу. Інструменти в ній теж крижані. Як вони звучать, послухаймо. Гаряча музика з холодних інструментів. Від Вівальді й Чайковського до джазу, року і поп-музики. Попри запальні мелодії, глядачам доводиться приносити з собою ковдри і підбадьорювати себе і виконавців оплесками. Адже концерт відбувається у середині крижаної брили на висоті 2,5 кілометри над рівнем моря. Грати на крижаних інструментах складно. Треба підлаштовувати свою техніку гри до їхньої форми. Вони й більші, ніж звичайні. А подих замерзає просто на інструменті. Але дуже цікаво працювати в таких умовах, експериментувати, видобувати звук із криги. Ідея льодового музичного оркестру спала на думку американському художнику Тіму Лінхарту. Спершу він майстрував крижані скульптури, потім вирішив змусити їх звучати. Зізнається, хоча зусиль довелося докласти немало, акустика в крижаних інструментах вийшла зовсім інша – кришталево чиста. Першим інструментом, який я зробив, був триметровий контрабас. Я приєднав струни, спробував звук, зрозумів, виходить непогано. Тоді вирішив трохи підтягнути струни, щоб було гучніше, і контрабас розсипався на шматки. Це було найбільшою проблемою. Крига дуже крихка і чутлива до натягу струн. Для оркестру побудували залу під крижаним куполом. Вона вміщує до 200 глядачів. Дістатися до споруди можна лише канатною дорогою. Врешті, спільно з місцевими гірськолижними курортами, митець організував фестиваль крижаної музики – понад 60 концертів. Музикантам треба вміти змінюватися, пристосовуватися і мати бажання спробувати щось нове, експериментальне. Це вам не звичайний театр. Загалом в льодовому музичному оркестрі 16 інструментів. Серед них скрипка, віолончель, контрабас, мандоліна, бонго. Послухати крижані мелодії можна буде до кінця березня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.